Вітання, це програма Діалоги і сьогодні у нас у гостях начальник управління інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю Закарпатської ОДА Роман Молдавчук. Доброго дня. Доброго дня. Сьогодні поговоримо про співпрацю, яка наразі ведеться Закарпатською ОДА спільно з МОЗ і із дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ. Розкажіть трошки, якого роду ця співпраця і деталі, власне, як взагалі ця співпраця проводиться. Ну, у нас наразі відбувається активна комунікативна компанія. Взагалі, це по ковіду і по поліоміеліту. Ну, це програма, яка координується центральними органами державної влади разом із партнерами міжнародними. Це дитячий фонд ЮНІСЕФ ООН, котрий опікується, е опікується правами дітей, опікується дітьми і опікується ну, тим, <кій> який є доступ у дітей до медичної допомоги і до. Вакцинації в тому числі, От. на регіональному рівні, ну, ми унікальна область в цьому плані, тому що наскільки мені відомо, в інших регіонах е, такої тісної співпраці між е, регіональними координаторами і органами державної влади немає. Е, ну, тут є декілька об'єктивних і суб'єктивних причин. Ну, по-перше, е, Об'єктивні причини, тому що наша область, регіон досить таки унікальний в цьому плані. У нас вакцинація відбувається з своїми регіональними особливостями, тобто є певні культурні впливи, і ми це бачимо на темпах вакцинації. По-друге, у нас координатор цієї компанії, ну, фахівець, журналістського, до речі, середовища, Віталій Заводяк, ви його знаєте, і він досить таки відомий. Ну, так склалося, що ми почали досить активно працювати, і відразу почав такий ефект відбуватися. І ми це відчули, нас відзначували в цьому плані Міністерство охорони здоров'я і ЮНІСЕФ, і органи влади, кабінет міністрів. Тобто, ну вважають доцільне в нашій області, щоб відбувалася саме так ця співпраця. А які головні завдання наразі стоять? Ну наразі основне завдання це поточне завдання. Запуск компанії по підчищаючій компанії по вакцинації по поліоміеліту, активізація цієї компанії комунікативної. Це інформування батьків, котрі приїжджають зараз з за кордону. Це інформування населення про небезпеку, поширення поліоміеліту в нашому регіоні. Наразі маємо не, не, не дуже втішну ситуацію з вакцинацією дітей по поліоміеліту. Тому ну, так, наскільки мені відомо, ми навіть увійшли до червоних країн, до 17 тих, де найбільше. Ну, це умовна назва червоні країни. Це скоріше мова йде про те, що гіпотетично можливий, можливе поширення поліоміеліту на нашій території, тому що були зафіксовані випадки. Дитячого параліча поліомілітного того, ну звичайно ж є знак оклику, тобто мова йде про те, що нам треба звернути на це увагу. Я би говорив скоріше в такому контексті. Важко порівняти Україну із тими країнами, де дійсно є спалахи поліоміліту. У нас ситуація трошки інакше ситуація краще, тому що поліоміліт це не тільки медична проблема, це і соціальна проблема. Порівняно з тими країнами, де він дійсно є. У нас соціальне середовище, економічне середовище краще. Тому говоримо скоріше про гіпотетичну можливість спалаху поліоміліту. Але це не знімає з нас відповідальності, тої, котра на нас покладена, як на орган державної влади, ми повинні забезпечити. Процес вакцинації, ми повинні про це інформувати, ми про це, повинні про це говорити, ми повинні спонукати людей до того, щоб вони вакцинувалися. Наразі вакцинація у нас добровільна, і вона така була, є і буде. Тому ми звертаємось до сумління людей, до їхнього розуміння того, що потрібно захистити себе, треба захистити своїх людей і дітей і захищати суспільство, тому що мова. Коли ми говоримо про поліоміеліт, ми завжди говоримо про загальний вакцинальний фонд, тобто про високий рівень вакцинації. Якщо говорити про те, що ось ця співпраця вона є унікальною, то а чи є якісь підводні камені, чи є якісь проблеми, з якими ну, можливо доведеться зіштовхнутися? Ну, проблеми, звичайно, виникають завжди. Це коли здійснюється щось нове, ми не можемо передбачити всього. Всіх, ну як ви правильно сказали, підводних каменів, і співпраця не тільки по, по вакцинації по поліоміеліту, до речі, в кожній країні вона унікальна. Комунікативна компанія по поліоміеліту вона унікальна. Наприклад, в Афганістані спеціально були придумані кольорові буси, котрі вішалися на руку, і дітям, котрі вакцинувалися кожною вакциною, різнокольорові буси. Чіплялися, така своєрідна там, підвізка Пандори, mm -hmm. да? але в такому ек ек економному mm -hmm. варіанті. Mm -hmm. Але воно спонукало вакцинуватися, воно було цікаво, воно десь на рівні архетипів, які склалися в тому суспільстві, воно спрацювало. У нас і інша комунікативна компанія в інших країнах, вона інша. Ну тобто, ми завжди повинні враховувати те соціальне середовище, в якому ми знаходимося. От. Тому, звичайно, виникають якісь нюанси. Звичайно, ми повинні їх враховувати. Ми повинні враховувати релігійність нашого населення, культурні особливості, недовіру до вакцинації, котра склалася в 90-х роках, коли дійсно були проблеми там із тими вакцинами, котрі кололи дітям. Тому що оця проблема, яка зараз є, вона ж не нова. Ну тобто, це тяглість це 30 років, 40 років, котрі. Десь в залишковій пам'яті тоді, коли вакцини дійсно могли бути не такі, які вони є зараз. Наразі ми використовуємо європейські вакцини, перевірені роками, перевірені досвідом від провідних європейських виробників. Ну тому ми це все враховуємо. Ну а якщо ми говоримо про поліомілітну компанію саме в сьогоднішньому mm -hmm. контексті, то це загальносвітова проблема. Вона виникла два роки назад, коли виробники, світові виробники вакцин почали активно виробляти ковідну вакцину, і десь інші вакцини були затримки із поставками партій цих вакцин. Друге, це ті запобіжні міри, які застосовували уряди країн, коли обмежували доступ до медичної допомоги. Деякого виду, і коли обмежували пересування людей, і воно наклало свій відпочаток і на звичайній вакцинальній компанії. Тобто люди не завжди вчасно вакцинували самі, вакцинувалися угу. самі і вакцинували своїх дітей. Тому вакцинація поліомі... від поліоміеліту і вакцинація від ковіду, вони йдуть у нас паралельно, тому що вони впливають одна на одну. І виходить, що ми. Повинні врахувати культурні особливості, соціальні особливості, особливості того економічного середовища, в якому ми перебуваємо. Ми знаємо, що в нас багато населення виїжджає за кордон, діти залишаються тут на бабусі і дідусів. І воно все таким чином впливає на те, що наша компанія в нашому регіоні буде унікальна. А от дивіться, говоримо про співпрацю, так ОДА, да. МОЗ і Дитячого фонду ООН. Але тут найважливіша співпраця із людьми, із громадськістю. Так. І навіть Віталій Заводяк у своєму дописі, коли він визнав, що він вже є регіональним комунікаційним координатором, написав, що буде вдячний за фідбек від людей. Як ви гадаєте, цей фідбек буде? Ну, фідбек уже є. Він, ну, він взагалі завжди відчувається. Ну, навіть я, як начальник управління інформаційної діяльності, ну, на нас покладена функція комунікації по ковіду і по вакцинації. Ну, крім того, що вона покладена на нашого керівника по інфекційним захворюванням. Вікторію, тим, вона покладена і на нас. Тобто ми і є комунікативна група, яка працює при голові обласної державної адміністрації. Ми їздимо в регіони. Тепер долучився до нас і координатор від ЮНІСЕФ, ми співпрацюємо в цьому плані. І я її відчуваю, я її відчуваю цей фідбек і на побутовому рівні, і через соцмережі, і в спілкуванні з людьми. Ну тобто, він завжди є. Він не завжди позитивний. Інколи він негативний. Але з іншої сторони, краще, коли він є, ти маєш можливість бачити то. Про що тобі завтра треба буде говорити з людьми на іншій мові? Так? Кожна поїздка, кожне спілкування воно е, вносить корективи у твою тактику і стратегію комунікації з людьми. Так? Ти не знаєш, сидячи в кабінеті, ти ніколи не будеш знати, про що думає людина у Територіальній громаді за 100 кілометрів від тебе, і чому вона дійсно не хоче вакцинуватися? Тобі можуть здаватися її аргументи незрозумілими, але коли ти типу, з людиною поспілкувався, ти починаєш розуміти, що на тому рівні інформації, котрою вона володіє, в тому середовищі, в якому вона перебуває, її вибір на той момент є раціональним. Тому тобі треба комунікувати, говорити і людині доносити ті меседжі, котрі ти хочеш донести, але доносити на її мові. Тобто ти повинен говорити про те, про що людина хоче чути, і тою мовою, якою вона без зрозуміє. Звичайно, всіх переконати не вдасться. А, але чи є якісь вже заплановані заходи, наприклад, на 2022 рік, тому що вже не за горами новий рік, можливо, є щось заплановане. Ну, на рахунок того, що всіх переконати не вдасться, це дійсно так воно завжди є. Наразі вакциновані ті люди, котрі хотіли вакцинуватися. Є категорія людей, котрі не вакцинуються ні в якому випадку, ну тому що переконати людину, яка вірить в те, що. Білл Гейтс, вибачте, мене хоче чути, що ти говориш. Ну, це з розряду трошки Фантастики. фантастичних речей. Але є категорія людей, котрі сумніваються. І Наша комунікативна компанія якраз направлена на цих людей. Їх багато, їх близько 30%. Людей, котрі і хотіли би вакцинуватися, але в них є перестороги. Перестороги не завжди розуміють, як працює вакцина. Ну, є класичні вакцини, там, наприклад. Китайського виробника є вакцини векторні, є різні типи вакцин. Тому про це треба говорити, треба пояснювати, як вони працюють. Є інші моменти. Є категорії людей, на котрих, звичайно, буде, будуть впливати адміністративні економічні стимули. Да? Тобто вони будуть вакцинуватися, тому що їм треба. Відвідувати навіть ті ж нічні клуби, дискотеки, ну молодь, скоріше всього, Кіно так буде діти. робити. Да, тому що молодь воно не болить, молодь вона достатньо здорова і не відчуває того, що може бути. Старші люди більш відповідально до цього ставляться, якщо в них є доступ до цієї інформації. Багато людей старшого віку настільки не комунікують із зовнішнім світом. Що в них нема доступу до цієї інформації? Їхнім вікном світ, як, як правило, часто є соціальний працівник, медичний працівник або родичі, тобто вони обмежені в доступі до інформації. Достуковуємося до них, і з цього виходить наша компанія на 2022 рік. Ну, по перше, це з фондом ЮНІСЕФ ми будемо зараз працювати в пунктах пропуску, звідки будуть вертатися. Багато молодих сімей і ну, родичів, так краще, дітей, да, котрі повертаються з заробітків з-за кордону. Це широке інформування через пошту, через роздаткові матеріали, де буде описано, що таке хвороба поліомілі. Ми про неї забули. Ми давно не бачимо на вулицях тих людей, у котрих є параліч кінцівок. Ми не знаємо, що це за страшна хвороба, і ми будемо про це говорити, будемо показувати. Буде зовнішня реклама. Будуть розмови на телебачення. Ми дуже запрошуємо засоби масової інформації до цього діалогу і до цього сприяння. Звичайно, будуть розмови з лідерами суспільних думок регіонального рівня: це вчителі, це представники релігійних громад, це голови об'єднаних територіальних громад, це працівники сфери культури освіти, це ті люди, медицини, котрі. На своєму рівні мають колосальний величезний вплив на тих людей, які проживають на тій території, і вони нам дуже важливі. Ці люди надзвичайно для нас важливі. Вони важливіші, ніж політики, вони важливіші, ніж е, навіть вибрані депутати. Тому що ці люди на своєму, це, це інфлюенсери, котрі на своєму локальному рівні можуть зробити надзвичайно багато. Надзвичайно багато. Для майбутнього, тому що історія з поліоміелітом це історія, яка може закінчитися добре, так як вона має закінчитися в європейській країні, яка знаходиться в центрі Європи. Ну, а іншого варіанту ми просто не розглядаємо, тому що ми дійсно хочемо це зробити. Дякую вам гарно за те, що сьогодні завітали до нас. Наостанок, нашим глядачам, можливо, ви щось побажаєте. Ну, я хочу побажати. Починаються свята, починається новий рік, і я хочу побажати тільки гарного здоров'я, матеріального благополуччя, бути в мирі з собою, послуговувати стільки перевіреними джерелами інформації, бути інформаційно чистими, свідомими, свідомими допомагати нам, тому що. Разом тільки ми разом можемо створити той новий світ, про який ми мріємо. Дякую, гарно на цьому я нашу розмову завершую. Нагадаю, що це була програма діалоги. Бажаю вам хорошого дня! Бережіть себе та своїх близьких і до зустрічі на телеканалі М-студіо.